Велика честь і велика відповідальність випала всім нам жити в цей непростий час. Ніхто не міг уявити і подумати кілька років тому, що доведеться зі зброєю в руках йти і захищати свою державу. Здавалося, це щось з далеких книжок, з далеких історій про УПА, про козаків, про січових стрільців, але Бог дав нам і честь, і випробування жити в той період і в цю епоху. І ми маємо велику честь бути учасниками цієї боротьби. І ви були тими, хто пішли першими або одними з перших на фронт проти ворога, проти противника. І я хотів би, колеги, щоб ми в цей день, оскільки в нас є така нагода, зібратись гуртом, змогли хвилиною мовчання і вшанувати тих, хто поліг на передовій, хто поліг боротьбі за Україну. Вшануємо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Дякую вам. Шановні колеги, сьогодні ми маємо нагороди. Пам'ятник, я говорив, до Дня Незалежності. Ми також попросили мене батальйон Кульчицького дати нагороди бійцям Кульчицького, а також Андрій Антонищак сьогодні буде нагороджений орденом Богдана Хмельницького. І я хочу сказати, що з багатьма з вас пройшов той шлях пліч-опліч з Майдану, з більшості тут присутніх, тут сотники самооборони, 7-й, 9-й, 10-й, Дніпро, Юра Береза. Я пригадую ці перші дні буремні, коли приїжджав у Дніпро і творив штаб супротиву. Легендарні просто особи, і бійці, і герої, як Мамчур, і Кишкар, і Барна, які своїм прикладом продемонстрували дух відваги і дух перемоги. І тому я з великою честю і з великою пошаною переходжу до нагородження героїв сучасних України. Будь ласка. Ювілейною медаллю 25 років незалежності України нагороджено Березу Юрія Миколайовича. Служу українському народу. Ювілейною медаллю 25 років незалежності України та пам'ятною медаллю за вірність традиціям 1-го батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького нагороджено Бондаря Михайла Леонтійовича. Служу українському народу. Андрій, з твоєї дозволу, я хочу сказати подяку всім хлопцям, які на передовій, які вернулися, яких нема. Оця цифра 25 тільки заради вас, тільки завдяки вам. Оці 25 років незалежності. Дякую вам. Ювілейною медаллю 25 років незалежності України нагороджено Дейдея Євгена Сергійовича. Служу українському народу. За вагомий особистий внесок у захист національних інтересів України, її суверенітету та територіальної цілісності, мужність та героїзм, проявлені під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції на сході України, активну громадську діяльність, нагороджено Величковичем Миколою Романовичем, народного депутата України, пам'ятною медаллю за вірність традиціям 1-го батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького. Дякую.